Вітаю вас на першому. Вітаю вас в телеакадемії. У студії з вами сьогодні буду я, Наталія Ковенко. Телеакадемія у нас сьогодні незвичайна. Нещодавно, 9 жовтня, світова спільнота святкувала Всесвітній день пошти. От і телеакадемія завжди тримає руку на пульсі. Ми запросили до нашої студії представників національного оператора поштового зв'язку «Укрпошта», аби привітати їх з професійним святом, поговорити про життя-буття, дізнатися, які зміни сталися в роботі «Укрпошти», ну і, звичайно, послухати про плани на майбутнє. Залишайтеся з нами, буде багато цікавої, корисної і нової інформації. Ну і мені час представити наших гостей. Михайло Паньків, керівник підприємства «Укрпошта». Руслана Криська, заступник директора з питань фінансів та економіки Київської міської дирекції. Олена Нікольська, директор з персоналу. Микола Дрьомов, директор Донецької дирекції «Укрпошта». Сьогодні учасники проєкту «Академія» – це представники різних підрозділів «Укрпошти» та студенти Київського коледжу зв'язку, які прийшли не самі, а з викладачами. А почнемо ми з історичного екскурсу. Як я вже казала, 9 жовтня, але 1874 року у Берні було підписано договір, результатом якого стало створення Всесвітнього союзу пошти. До складу Союзу входить 192 країни, в тому числі і Україна. Саме Україну представляє національний оператор поштового зв'язку «Укрпошта». Але, звичайно, історія пошти почалася задовго до цієї дати. Перше поштове відправлення було зафіксовано 5 тисяч років тому у Месопотамії, і це був глиняний лист. Дізнатися, як працювала, як була організована робота пошти у стародавньому Єгипті, можна за допомогою документів на папірусі, які датовані 255 роком до нашої ери. І ось, нарешті, Україна. Перша літописна згадка про гонця-листоношу від князя Олега зафіксована Нестором-літописцем у 887 році. І, звичайно, телеакадемія зробила свій сюжет-реконструкцію «Історія пошти». Дивимось! Як стверджують історики, родовід сучасної пошти починає свій відлік із стародавніх засобів зв'язку – сигнального багаття та барабанного бою. З розширенням ареалу проживання Homo sapiens можливостей первісної комунікації стає недостатньо, бо скільки не пали багаття та не колотив барабани, далеко тебе не побачать і не почують. Імовірно, усвідомивши суть проблеми, людство і спромоглося вигадати писемність, а незабаром виметикувало ще й письмовий зв'язок. Можливість консервації повідомлень зумовило появу принципово нової доти небаченої кур'єрської служби. Пост, пост, поста, почта і нарешті пошта. В різних європейських мовах одне і те ж поняття похідне від латинського «equisit posite». Так в Римській імперії називали посильних для доставки пошти. Без зусиль предтеч сучасних листонош мало ймовірно, що держави античної доби, славнозвісні Єгипет, Греція, Рим, досягли б своєї величі, а полководці Олександр Македонський та Гай Юлій Цезар спромоглися б закарбувати свої імена в історії. Вже у ті стародавні часи можновладці причудово усвідомлювали переваги інформованості. Тому не дивно, що на початку піші, а пізніше кінні посланці, в холоди, в спеку долали величезні відстані, розносячи по всій ойкумені поштову кореспонденцію. Людство століттями шукало і знаходило все більш і більш досконалі засоби для передачі повідомлень, а вигадавши, ретельно оберігало їх від несанкціонованого використання. Так, в середньовіччі у деяких країнах можливостями голубиної пошти могли користуватися виключно представники дворянського роду. Що не дивно, оскільки за швидкістю передачі кореспонденції голуби були поза конкуренцією. У 1815 році на заздрість суперникам барон Натан Майер Ротшильд вміло використав переваги голубиної пошти. Саме завдяки оперативності отриманої інформації засновник англійської династії Ротшильдів заробив на біржових спекуляціях 40 мільйонів фунтів стерлінгів. Дійсно, хто володіє інформацією, той володіє світом.
появою паротяга, пароплава, а потім і літака, значно збільшилися обсяги і швидкість пересилання поштових відправлень. Поштовий зв'язок став загальнодержавним і почав обслуговувати всі прошарки населення. Праздничный Крещатик. Демонстрантов приветствует член Политбюро ЦК КПСС. На неосяжних теренах Радянського Союзу пошта була чи не єдиним доступним засобом зв'язку. Завдяки їй сотні тисяч наших земляків, що освоювали природні багатства, наприклад, Далекого Сходу, могли не тільки своєчасно отримати вісточку з дому, але й відправити в рідні краї посилку з гостродефіцитною на ті часи паюсною ікоркою та червоною рибкою. Хто там? Це я, почтальйон Печки, принес посилку. І в наші дні, не дивлячись на розвиток новітніх технологій та розширення технічних можливостей, поштовий зв'язок не втратив своєї важливої ролі – засобу спілкування мільйонів людей. Не дивно, що в постапокаліптичному світі майбутнього, зображеному у фільмі «Листоноша», саме завдяки готовності до самопожертви працівників новонародженої поштової служби вдається відновити американську державність. Почтальон, с новым поколением он принес нам надежду. Пане Михайло, одразу запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, незалежній Україні 23 роки. Були важкі часи і у Укрпошти. Скажіть, коли і як сталися зміни, на вашу думку, в Укрпошті, і які плани у вас в подальшому? Ну, давайте подивимося взагалі, які зміни відбувалися в поштовій галузі. За останніх 20 років, 30 років, 10 років міняється дуже сильно наше життя. Весь світ міняється. З виходом нових технологій, з використанням мобільних технологій, з використанням інтернету, наше з вами життя змінюється дуже сильно. Так? Воно стає швидшим набагато. І на перший погляд, мобільні технології нам заміщають наше стандартне, звикле листування. Але якщо подивитися глибше, то все-таки поштова галузь росте. Кожного року росте на 15%. І цьому є пояснення, тому що з пришвидшенням нашого життя і підприємницька діяльність, підприємницька активність збільшується, і пересилання кореспонденції вже в форматі бізнес для бізнесу або бізнес для фізичних осіб також збільшується. І це компенсує зменшення комунікації через листування між приватними особами. Тобто, на вашу думку, інформаційні технології не зможуть витіснити пошту? Більше того, розвиток мобільних технологій і інтернету, а також наявність поштової інфраструктури дає підґрунтя для розвитку електронної торгівлі і дистанційної торгівлі. З'являються нові компанії, посилюють свої позиції існуючі компанії. А ці саме компанії і наповнюють нашу інфраструктуру. Тому ми розуміємо, ми вирощуємо їх, ми створюємо для них ґрунт для росту, а вони, в свою чергу, вирощують нас і дають нам об'єми для пересилання. Я б хотіла поговорити, насправді, про маркетингову стратегію, яку ви використовуєте у своїй роботі, тому що, насправді, ви працюєте в важких умовах, у вас багато конкурентів. Укрпошта не є монопольною державною організацією, і вам доводиться застосовувати ці стратегії для того, щоб відбудуватися від своїх конкурентів. Які стратегії ви застосовуєте у своїй роботі? Ну, в першу чергу, ми стаємо якісніші, ми стаємо ефективніші, і ми відповідаємо, намагаємося, робимо все для того, щоб відповідати очікуванням нашого споживача. Це основний маркетинг, я би сказав. Якість послуг. Це розуміння, наше розуміння, так.
Що потрібно робити, щоб втримати позиції на ринку? Можна рекламуватися до безтями, але не виконуючи обіцяне, ми не можемо розвиватися і розвивати відносини наші зі споживачем. А саме якісне надання якісних послуг, ефективність наша, в першу чергу є основою. А цінова політика? Звичайно, ми є найпривабливішим оператором на ринку і ним залишимося. Ми завжди відслідковуємо і ситуацію, і позицію на ринку. Ми повинні відповідати очікуванням і населення, в тому числі, не тільки бізнесу. Ми надаємо дуже великий спектр послуг. І якщо взяти в цілому ситуацію на ринку, то конкурентів у нас немає по всьому спектру послуг. У нас є конкуренція в певних сегментах. Звичайно, по кожному сегменту ми моніторимо ситуацію і по кожному сегменту стараємося бути в рамках ринку, в рамках ринкової ситуації, звичайно, трошечки більш привабливим для нашого споживача. Я вам дякую і пропоную подивитися сюжет «Що думають звичайні люди про Укрпошту». Весь мир без поштового зв'язку не може обійтися. Поштовий зв'язок – це номер один в усьому світі. Ми привикли ще і з дитинства, це письма писали людям, і в армію писали, і так писали. Це сурмінний, це телефон. А написав від руки, навіть дівчині написав о любві, це про любов, а не про що-небудь таке. Інтернет – це добре, а поштовий зв'язок повинен бути обов'язково. В юриспруденції, в судовому процесі завжди важливе поштове повідомлення. Інтернет – це дуже сумнівно, як ви процесуально зможете це довести. Це по-перше. По-друге, посилки. По-третє, інтернет все ж таки має свої кордони, а є такі місця, де його взагалі немає, а пошта є. До сих пор на почтамті я покупаю найкрасиві відкритки. Можна я запитаю у молоді про... у вас є мікрофон? Так, ви готові. Про інформаційні технології. Як ви вважаєте, чи можуть вони витіснити колись в майбутньому саме пошту? Ну, по-перше, інформаційні технології – це наше майбутнє. Ну, загалом це наше теперішнє. Зараз ми цим живемо, і це нам допомагає в комунікаціях з іншими людьми. Проте пошта, на мою думку, пошта – це як класика. Вона ніколи не піде. Ви часто відправляєте листи? Листи відправляю не дуже часто, але, як вже казали раніше, інтернет-магазини. І коли приходять посилки, так, я частенько користуюся поштою. Я чула, є новий тренд такий. Коли людина кудись від'їжджає, вона обов'язково поштою відправляє листівку своїм друзям, знайомим, батькам. Це правда? Серед молоді є такий тренд? Так, є такий тренд, тому що отримати листа набагато приємніше, ніж, наприклад, прочитати його в соціальній мережі, там, ВКонтакті або в Фейсбуці, або написати твіт в Твіттері. Ну, і це так електронно, це не душевно, а от листа дійсно отримати якусь відкритку, листівку, вибачте, будь ласка, листівку якусь отримати, ну, це душа от на папері, це набагато приємніше. Добре, прошу. Я знаю, що ви викладачка. Так. Представтеся, будь ласка, і скажіть ваші думки стосовно, як ви виховуєте своїх майбутніх працівників пошти? Я викладач Київського коледжу зв'язку, мене звати Кругляк Анна Олегівна. Звичайно, так само, як і почта, це пошта є базою, і, скажімо, всі ці процеси і все те, що необхідно донести студентам, як що як працює, скажімо, на чому все це базується. І будь-яка технологія, вона, звичайно, вона розвивається і воно буде в подальшому розвиватися. Але на, скажімо, тих основах і на тій базі, яка у нас закладена була багато-багато років назад. Добре, я вам дякую. Насправді, ми ще побачимо в наступних сюжетах, що поштарі, вони не лише листоноші, вони ще й психологи. І я пропоную подивитися наступний сюжет. До Дня пошти Укрпошта запровадила акцію «Україна – єдина країна». Дивимось. Дев'ятого жовтня ритмічне відлуння барабанів над Майданом Незалежності ніби запрошувало людей взяти участь в урочистостях з нагоди Всесвітнього дня пошти.
Саме до цього свята «Укрпошта» оголосила про початок всеукраїнської акції «За мир в єдиній Україні». Написати листа, висловити свої думки щодо миру та єдності міг кожен бажаючий з будь-якого міста, містечка, села. Чимало таких листів привезли цього дня і до головної площі країни. Ось, приміром, що написав вихованець гімназії-інтернату з Кіровограда Олександр Пальоний. Цього листа зачитав керівник «Укрпошти» Михайло Паньків. Дорогий український народе, дорогі побратими, відродимо нашу рідну Україну, щоб наша земля залишалася святою і люблячою для всіх, хто оселився і оселятиметься на ній. Зробімо це заради світлого майбутнього і чистого блакитного неба. Тож у цей визначний для батьківщини час закликаю тебе, народи України, до зваженості і мудрості. Станьмо з колін, розірвімо пути, якими нас упродовж 3 століть стримували. Адже Україна гідна кращого, щоб її на світовій арені представляли люди високої моралі, честі і гідності. Як сказав Шевченко, не вмирає душа наша, не вмирає воля. Свої думки на урочистостях висловили і чарівні дівчата-поштарі з областей України. Західної Львівської, Південної Херсонської, Східної Донецької, Північної Чернігівської. Ну а далі відбулося так зване спецпогашення художнього поштового конверту «Україна – єдина країна». Зображення на конверті символізує мир, достаток та благополуччя нашої держави. Характерно, що цього ж дня саме така урочиста процедура відбулася в усіх областях України. У Донецькій церемонію проведено в Артемівську, у Луганській області – у Сватовому, конверт Автономної Республіки Крим погашено у Херсоні. Балонною поштою тисячі українців по всій країні відправили повітряні кульки з побажаннями миру, єдиної країни та міцної родини. У небо злетіли десятки білих поштових голубів. Свято ж тривало. Поштарів привітав голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Ваше одне з найбільших в країні підприємств єднає нашу країну в єдину Україну. Я щиро дякую всім вам за вашу працю, за те, що в важких умовах ви, як патріоти своєї країни, як патріоти свого підприємства, як патріоти пошти, працюєте натхненно і результативно. Кращим працівникам поштового зв'язку голова парламенту вручив відзнаки та подарунки. Наскільки я знаю, акція «За мир в єдиній Україні» триває донині. Ми також проводили таку акцію «Україна – єдина країна». Зверталися у школу до вчителів, проводили з ними таку акцію. Вони, дітки, писали листи. Ми направляли їх в районний центр. Ну, є такі листи, що не можна стримати сліз. Пишуть також дійсно і за загиблих, і бажають миру іншим воїнам. Потім проводили акцію по підтримці наших солдатів, відправляли їм теплий одяг, також якби підтримували їх. Ми вам дякуємо за вашу роботу. Юлія, можливо, ви про акції мені розкажете? Насправді акція «Україна – єдина країна» розрахована не лише на дітей, а на всю Україну. У нас дуже багато пишуть людей різних вікових категорій. І зважаючи на такий успіх акції, тому що ми отримали декілька тисяч листів, ми навіть не очікували, що за декілька тижнів буде така велика кількість. І ми вирішили ці листи направляти в зону антитерористичних операцій, тому що до нас зараз є дуже багато звернень від різних частин, де для підтримки бойового духу солдатів, і ось ці листи ми масово направимо на Схід. Я думаю, ці листи вкладуть таку свою частину в загальну перемогу України.
Добре, я знаю, що Всесвітній поштовий союз відзначав Укрпошту двічі. І це була найвища нагорода – золота. Хто розкаже мені, за що і як це проходило? Є за вимогами Всесвітнього поштового союзу набір показників, згідно якими відзначається, як проходить міжнародна кореспонденція. І є контролери від Міжнародного поштового союзу, які контролюють якість проходження письмової кореспонденції, тільки міжнародної. І ось Україна двічі була відзначена спочатку срібною, а потім золотою нагородою щодо якості проходження письмової кореспонденції міжнародної. У нас є контрольні терміни проходження. В нашій дирекції оброблення та перевезення пошти поставлені спеціальні ворота, через які проходить міжнародна пошта, контролюється електронікою щодо термінів проходження. Є окремі листи, які направляються з електронними чіпами, згідно якими можна контролювати дійсно якість проходження письмової кореспонденції. Ну, ми дуже пишаємося цими показниками, оскільки визначені вони були незалежними контролерами, і можу сказати, що це найбільше наше досягнення, і ми будемо старатися в цьому напрямку працювати не тільки по письмовій кореспонденції, а й по посилках, і взагалі по внутрішніх наших пересиланнях також. Вітаю вас з цими нагородами. Да, прошу, Михайле. Я скажу ще два слова про об'єктивність цих замірів. От Олена Дмитрівна сказала про ворота. Трошки для кращого розуміння. Це електронні ворота, які считують електронні мітки. Електронна мітка вкладається в лист, і ми про неї не знаємо, в якому листі, хто відправив, куди він йде. Там є електронна мітка така, як у вас в магазині, наприклад, коли ви щось купуєте, в магазині на товар приклеюють такі електронні наклеєчки. Тобто вони бачать абсолютно об'єктивне проходження листа. Ми не знаємо, який це лист, ми не знаємо, звідки він йде, куди він йде. І в нас на вході, в наші склади і в наші операційні приміщення стоять електронні ворота. Коли кореспонденція проїжджає через ворота, ворота считують цю міточку і фіксують, і через інтернет по наших системах інтеграції наших облікових систем в Всесвітній поштовий союз, офіс Всесвітнього поштового союзу передають сигнал, що даний лист пройшов ту чи іншу точку в Україні. Пані Олено, ми поговоримо з вами, тому що ви директор з персоналу. У вас майже більше чи майже 90 тисяч працівників. Я пропоную подивитися сюжет вже з робочих буднів і поговорити далі з вами. Увага на екран, дивимось. Вікторія Чигарьова, оператор поштового зв'язку, за зміну обслуговує в середньому до 50 відвідувачів операційної зали голов пошти у Києві. Таких, як вона, тобто тих, з ким ми безпосередньо спілкуємося біля поштового вікна, у мережі «Укрпошти» національного оператора поштового зв'язку близько 30 тисяч. Я б сказав, що ці працівники є своєрідною візитівкою «Укрпошти», адже якість обслуговування, манера оператора спілкуватися з вами формують загальне враження від роботи цілої державної структури. В нашій роботі потрібні професійні знання та навички, але перевагою, пріоритетом являється це уважне ставлення до людини. Загалом же «Укрпошта» сьогодні надає близько 50 видів послуг, незалежно від того, де знаходяться її великі або ж малі відділення. Переважна більшість із цих послуг відома кожному. Я ж наведу факти невідомі, але дуже промовисті. Щодня мережею «Укрпошти» розповсюджується до 29 мільйонів примірників періодики. Здійснюється 22 мільйони грошових переказів за рік. Обслуговується 15 мільйонів абонентських поштових скриньок. Зрозуміло, що час вносить свої корективи і в технологію роботи «Укрпошти», і в організацію надання послуг. Зокрема, тут, у головній операційній залі «Головпошти», усе починається начебто з дрібниць. З електронної черги, яка виключає зайві простої людей біля вікон, з інформаційного терміналу, який допоможе ознайомитися з переліком послуг та їх вартістю. Зручно. В інших відділеннях, то, звичайно, черги. Є в операторів поштового зв'язку і свої постійні клієнти.
Так, є постійні клієнти, це люди, які сплачують комунальні послуги, це філателісти, які слідкують за випуском марок, коли виходять нові надходження, відправляють, купують марочки для колекціонування. До речі, «Укрпошта» мільйонними тиражами випускає стандартні поштові марки, десятки сюжетів художніх поштових марок, конвертів та карток. З-поміж новинок – серія поштових блоків та марок до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Увіковічила «Укрпошта» і події під час Революції Гідності. Випущено марку та конверт «Євромайдан 2013-2014». Вони розійшлися колекціями філателістів буквально за лічені дні. Якщо операційна зала головпошти щодня обслуговує десь близько 1000 клієнтів, то тут, в одному з районних київських поштових відділень, масштаби, зрозуміло, скромніші. Хоча інколи без напруги не обходиться. І не лише у дні комунальних платежів. Відділення розташоване неподалік від центрального залізничного вокзалу. А ця обставина часто густо додає роботи колективу. До речі, колективу стабільному і досить таки молодому. Своїм завданням бачу передати свої знання та досвід молодим працівникам. А ось одна із тих, кому і передає свій досвід пані Людмила. У мене бабуся працювала на пошті, мама працювала на пошті. Ну і в мене вже якби не стояв вибір, куди йти навчатися. Я навчалась в МПУ зв'язку, ну і залишилась на почтовому відділенні, в якому проходила практику. Пані Олено, 90 тисяч працівників. За яким критерієм обираєте людей, які можуть працювати на вашому підприємстві? Я вам скажу, вони самі вже сказали, які люди в нас працюють. І я вважаю, що наш колектив – це велика родина. І якщо людина почуває себе членом родини, професійна, сумлінна, чесна – це критерії, з якими ми підходимо до підбору наших кадрів. Хочу сказати, що цифра 90 тисяч, вона не стільки суттєво, а от я вам скажу, що 90 тисяч, 90% з них – це виробничий персонал. Це саме листоноші, оператори, водії, сортувальники. Листонош, який в кожен дім з нас приходять, налічує біля 40 тисяч. І на сьогоднішній день «Укрпошта», мабуть, найвеличніша родина в Україні щодо надання роботи. Ми забезпечуємо робочими місцями 90 тисяч людей. Ну, а це після залізниці друге підприємство на Україні. А ви мені скажіть, справді молодий колектив? Який середній вік працівників? Дуже цікаво, що на сьогоднішній день у нас середній вік 39 років. Молоді. Хочу сказати, що ми пишаємося цим. І ви дивилися, вже є діти, є онуки, тих, що працювали мама, бабцю. І це родинне відношення до пошти, це дуже суттєво, ціла династія. Це дуже суттєво впливає на якість роботи. Ну і хочу сказати, що безумовно навчати ми повинні і самі, і в нас є в рамках нашої держави навчальні заклади. Ми дуже пишаємось, що у нас є Одеська академія зв'язку, де інститут поштового зв'язку є. Не кожна держава має свій навчальний заклад. На сьогоднішній день у нас галузеве навчання внутрішнє наше має ступеневу структуру, маємо головний навчальний центр. І якщо брати показники нашої статистики, то кожен третій за рік проходить підвищення кваліфікації. І я хотіла ще з вами поговорити про соціальні програми для працівників. Чи існують вони? Безумовно, такі програми у нас є. Але сьогодні не є тайною, що достатньо складні фінансові умови, оскільки від нас відійшли крупні наші дирекції кримські і проблеми Донецьку, і Луганську щодо доходної частини, то ми у цьому році трошки змушені зменшити наші соціальні спрямування і направити всі наші кошти на те, щоб своєчасно виплачувати заробітну плату відповідну. Але наші соціальні гарантії щодо оплати навчання працівників зберігаються. Наші соціальні гарантії щодо оплати всієї роботи з торгівлі, з комісійних виплат, ми це зберігаємо для наших виробничників. Пане Миколо, розкажіть, як працює «Укрпошта» в Східному регіоні? Ну, я би хотів спочатку сказати те, що
сказала Елена Дмитриевна, что почтовики – это большая семья, и выразить всем своим коллегам большое спасибо за то, что когда начались эти военные действия, операция АТО, они откликнулись и оказали гуманитарную помощь уже сотрудникам Донецкой почты. С 14 апреля, когда это было объявлено, а с мая месяца начались активные боевые действия, когда все горело, взрывалось со всех сторон. У меня было 178 беженцев, это мои сотрудники, члены их семей. Среди них 43 ребенка, из них пятеро до года. И когда меня спрашивали, что надо, я говорил, все. Так что большое спасибо, поименно называть всех не буду, но большое всем спасибо. То, что касается, как работает Донецкая почта на сегодняшний день в условиях проведения этих военных действий, область разорвана таким образом, что больше половины жителей, 2,5 миллиона, находятся там, где ведутся боевые действия. Это не есть правильно, когда в миллионном городе пенсионеры умирают от голода. Поэтому вот было решено, это спасибо генеральному директору Михаилу Петровичу, что на те территории, которые оккупированы, но на сегодняшний день уже нет активных боевых действий и сильных обстрелов, и я открыл 130 отделений связи. И мы принимаем там посылки, бандероли, исходящими в адрес всей Украины. И вся Украина может посылать сюда же теплые вещи, продукты питания, потому что другого ничего нет. И вот поэтому только за счет этого мы, это будет для людей какое-то еще подспорье. Підтримка, звичайно. Там, где освобожденные территории, тот же, допустим, Краматорск, Славянск, Михаил Петрович был в Славянске, он видел, те руины, которые остались, их надо восстанавливать, отделение связи, создавать, где возобновлять, а где что-то строить новое, это один вопрос. Второе, осталось очень много не взорвавшихся, будем так говорить, боеприпасов, растяжек, и время от времени проходит информация, что кто-то где-то там пострадал. Для почтальонов наших мы разработали там специальную методичку военную, которая там присутствует, со своей стороны проинструктировали, что не делать ни в коем случае, лучше руками ничего не трогать. И там эта работа продолжается. И все те услуги, о которых говорилось и которые есть на территориях, которые не оккупированы, там все это выполняется в полном объеме. І я хотіла б ще поговорити з листоношами. Чому саме професію листоноші ви обрали? В першу чергу ми доносимо до людей, своїх клієнтів, споживачів благу звістку. Вони мене чекають з нетерпінням, можна сказати, від малого до старого. Листоноша – це для них все. Дійсно, що і принесе в першу чергу… Тобто це було покликання душі? Так. В нашій родині ще є працівники Укрпошти, працюють на пошті. Але за освітою вихователь дитячого садочка, психолог. І от психолог мені допомагає. Те, що ми, Олена, говорили, що вони не лише листоноші, вони ще й психологи. І у нас відмовчуються чоловіки. Так, я дивлюсь саме на вас. Будь ласка, візьміть мікрофон. Дійсно, я також за плечима маю майже 30 років стажу саме в галузі зв'язку. І, як і говорила Світлана, це було саме покликання. Тому що ще зі шкільної парти я бігав на пошту і допомагав своїм листоношам сортувати газети. І це мене чимось приваблювало. І так поступово і дійшов до начальника відділення зв'язку. І дійсно, ми саме
Саме поштовики є ланкою зв'язку наших пенсіонерів, інших клієнтів із світом. І як говорять колеги, коли приходять до нас клієнти і ввічливий, посміхнений оператор ввічливо обслуговує, то клієнту хочеться знову і знову ж все-таки завітати в нашу пошту. І я пропоную подивитися сюжет про оброблення та перевезення пошти. Дивимось. Важко навіть уявити, скільки часу пішло б на те, аби промаркувати сотні тисяч поштових конвертів вручну. Йдеться про відомі усім штемпельні відтиски. Автоматизація ж цього процесу – одна із суттєвих складових, які дозволяють дирекції оброблення та перевезення пошти справлятися з величезними обсягами кореспонденції – до мільйона письмових відправлень щодоби. А ще тут, у цеху обробки внутрішньої письмової кореспонденції, її попередньо сортують на стандартну чи нестандартну, розподіляють за адресами Київ, область, Україна. Завдяки моїй роботі я знаю всю Україну, де яке, в якому районі знаходиться яке село. В нашій роботі точність – це найголовніше. А ось тут відправляють так звану рекомендовану пошту. Комп'ютер зшитує спеціальний штрих-код, і кожен відправник або ж адресат на сайті Укрпошти може простежити за процесом проходження листа. Зрозуміло, що працюють тут цілодобово. 4 зміни, в середньому по 40 людей у кожній. Колективи злагоджені та досвідчені цілком природно. Адже в іншому випадку багато з нас вчасно листів не отримали. Я працюю в дирекції оброблення та перевезення пошти вже 12 років. Свою кар'єру я починала з сортувальника. Потім була оператором автоматизованого робочого місця. Потім стала заступником начальника цеха. Всі працівники нашого цеха взаємозамінні. От як видно з мого прикладу, на даний момент я виконую обов'язки начальника цеха, так як наш начальник виконує свій громадянський обов'язок і призваний в лави української армії. Інший цех. Тут мають справу з посилками. Не минуло ще й 10 років відтоді, як їх переносили вручну. Переглянули технологію, змонтували конвеєрну стрічку і робота стала значно швидшою та легшою. А завдяки автоматизованій системі пошта по транспортеру подається до накопичувачів і оператор сортує її по направленням. У перспективі, до того ж перспективі недалекій, впровадження тут повністю автоматизованої системи сортування подібної пошти. Нарешті пошту оброблено, пошту завантажено. Власний транспорт не підводить і за графіком відправляється на внутріобласні та магістральні маршрути. Тисяч кілометрів щодня проходить транспорт Укрпошти. Це 7 разів навколо екватора. Уявляєте собі? Пане Михайле, давайте поговоримо про модернізацію пошти, роботи, технологічні процеси. Що ви вже зробили і що плануєте зробити? Багато міняється в пошті. Пошта змінюється так само, як змінюється наше суспільство. Ми бачимо, які перетворення відбуваються в нашій державі протягом останніх півроку, напевно, наша держава і суспільство змінилися більше, ніж за 23 останніх роки. Так само і пошта змінюється. Змінюється на краще. Ми розуміємо, що я, як молодий керівник такого величезного державного підприємства, ставлю взагалі для себе велику амбітну ціль – змінити стереотип, зламати стереотип і показати, що державна послуга може бути більш комфортною, більш ефективною, більш якісною, ніж послуга приватного оператора. В першу чергу зміни торкаються менталітету, відношення, нашого відношення до підприємства і сприйняття підприємства. На жаль, довгий час підприємство «Укрпошта» сприймалося як і всередині працівниками, так і ззовні клієнтами, споживачами, сприймалося як адміністративна установа. І зараз ми розуміємо, що це не адміністративна установа, це сервісне підприємство, яке надає послуги на вході відправникам, на виході споживачам, тобто отримувачам. І ми розуміємо, що ми працюємо для клієнта.
Ми працюємо за рахунок того, що в нас є цей клієнт. Ми запровадили програму якісних змін. І це не є набір якихось одіозних проєктів, незрозумілих. Це система чітких, конкретних змін, певних бізнес-процесів, певних підходів до роботи. Це система розставлених правильних акцентів. Тому що я дуже приємно був здивований і, знаєте, може, колись недооцінював колектив і підприємство, а був дуже приємно здивований тим, що є дуже багато правильних напрацювань, є дуже багато, є потужний фундамент в підприємстві «Укрпошта». Розставивши правильні акценти, трошечки змінивши підхід, зрозумівши, як змінився світ і ринок, ми йдемо в цьому напрямку, змінюємо певні бізнес-процеси і таким чином досягаємо кращих результатів. По-перше, що ми робимо? Ми повинні знаходитися в 21 столітті. Об'єктивно, ми повинні працювати так, як цього сподівається від нас. Ви і технічно повинні знаходитися в 21 столітті. Про це я хотів сказати. Так, тобто ми повинні цього року і в наступному році завершити модернізацію і автоматизацію всіх робочих місць в «Укрпошті». Це дуже важливо. Також запровадити програмне забезпечення для збору обліку даних. Це я не кажу про програмне забезпечення, якісь одіозні продукти для аналізу даних. Нам потрібно їх спочатку на низинному рівні зібрати. Правильно, якісно зібрати і з відповідними параметрами. Ми ж не хочемо тільки знати сам факт того, що в нас є посилка в системі. Нам потрібно знати, яка це посилка, від кого вона, її фізична вага, її об'ємна вага і нормативний термін доставки. Чи ми відхиляємося від нього, чи ні. Тому тут дуже багато параметрів, які нам потрібно обліковувати. І існуюче програмне забезпечення, на жаль, нам не може дозволити це робити. Друге, ми переглядаємо всі технологічні карти в сторону спрощення обслуговування клієнтів і спрощення надання взагалі послуги як такої. Ми можемо, звичайно, ми говоримо про якість обслуговування клієнта, про нашу відповідну поведінку, посмішку, все інше. Але ми можемо довго посміхатися і гарно посміхатися, ідучи через 7 кругів ада. Ми, усвідомлюючи це, теж ми розуміємо, що з одного боку це відношення, правильне відношення наших операторів, а з іншого боку технологічні карти і бізнес-процеси повинні змінитися, упроститися, застосовуючи нові технології, застосовуючи, для прикладу, такий інструмент, як особистий кабінет, коли людина, сидячи вдома, або зі свого вже гаджета з кишені, з планшета чи з смартфона, може зробити попереднє замовлення послуги і тоді, прийшовши на відділення зв'язку, провести там 30 секунд чи 90 секунд, не більше. Тоді і посмішка сама, знаєте, виходить на обличчя, і тоді і наші оператори будуть отримувати цю зворотню посмішку, тому що справді комфортно і зручно прийти скористатися поштовою послугою і ще й найбільш доступною в Україні. На підприємстві запроваджено флагманський проєкт «Система управління якістю». Ми розуміємо, що саме остання миля, саме спілкування з клієнтом, нашим споживачем, і формує уяву про якість наших послуг. Ми можемо довго виконувати, ми можемо довго намагатися виконувати наші нормативи, прописані міністерствами, чи нами же, генеральною дирекцією, прописані для всієї системи. Але якщо в результаті виконання цих нормативів клієнт буде незадоволений, то грош ціна всьому цьому заходу. Ми збираємо максимум інформації. Я прошу всіх споживачів наших послуг, будь ласка, звертайтеся до нас через всі можливі канали доступу подачі інформації. Звертайтеся до нас і кажіть нам ваші пропозиції, ваші, можливо, зауваження, а можливо, навпаки, похвалу. Це теж дуже важливо для наших працівників. Пане Михайле, тобто трансформація вже йде, зміни відчуваються. Так. Я хочу запитати, у ваших співробітників, листонож та операторів, чи відчуваєте ви ці зміни на собі? Прошу вас, візьміть мікрофон. Я хочу сказати, що зміни, да, відчутні, тому що впроваджується ряд програм, які забезпечують якісне обслуговування клієнтів, техніка впроваджується, але
можливо, я скажу зовсім, ну, трошечки не таку радісну, добавлю таку. Ви кажіть, у нас капельку демократії, да? Але не на тому, не так достатньо, як би цього хотілося. Я дивилася сьогодні сюжет про Київську міську дирекцію, да? І радує, дуже радує. Я їм білою завістю позаздрила, да, їхнім оснащенню, технічному оснащенню. Враховуючи, що колектив омолоджується, вже сьогодні це звучало. Приходять молоді, такі красиві, перспективні люди, які в майбутньому хочуть стати, мабуть, генеральними директорами Укрпошти. А розумієте, не завжди ми можемо з їхніми знаннями забезпечить їм те відповідне місце, якому вони, ну, відповідають технічне оснащення. Їх цікавить більше технічне, їм треба все швидко, вони молоді, вони швидкі, їм сів, нажав там кнопочку, програму якусь певну вивчив, да, і надав послугу якісну, приємно, молоді люди, да, отримав цю послугу. Тому іде переозброєння, іде перебудова Укрпошти. Багато, я ж кажу, повторюся, багато програм запроваджується, але от трошечки, ну, мабуть, такий час зараз. В цьому році і до половини наступного року ми плануємо автоматизувати всі робочі місця в відділення зв'язку першої та четвертої категорії. В нас залишиться тільки п'ята категорія, не автоматизована. Це ті відділення зв'язку, які найменше генерують доходу в сільській місцевості. І їх ми теж будемо автоматизовувати в 2015-2016 році. Програма якісних змін – це довготривалий процес, на 3 роки мінімум. І тому мусимо набратися терпіння, але ми робимо, ми формуємо це майбутнє. Ну, я вдячна за відповідь. Я сьогодні отримала задоволення від того почутого, що в перспективі нас чекає. Але я хочу вам сказати, що ми теж не сидимо, склавши руки. У нас громада наша, Броварщини, на сьогоднішній день нас автоматизує вже. Ми звертаємось до всіх сільських голів у всіх селах нашого населеного, нашого району. Ми звертаємося за допомогою, громада йде нам на зустріч. У нас за цей рік тільки завдяки сільським головам придбано 6 комп'ютерів, 4 принтери для приймання комунальних платежів, це в першу чергу, і приймання поштових відправлень. І я вам хочу сказати, що незалежно від того, що от, да, така фінансова скрута в країні, будемо казати, що йде війна, всі допомогу надають, як в придбанні одягу, всього для АТО, все зараз всі працюють для АТО. Але тим не менше, не так все погано поважають. У вашому, да, домі, так? Да, пошту поважають, і якби не поважали, і якби не цінили, то, мабуть, вони не допомагали. Ми заговорили про сільську місцевість, ми заговорили про те, що саме 10 тисяч відділень, правильно, пані Олено, знаходиться в сільській місцевості з 12,5 тисяч усього. І я пропоную подивитися сюжет про сільський хлистонож. Дивимось. До поштового відділення села Рожний, що у Броварському районі на Київщині, згідно із графіком привезли черговий вантаж. Начальник відділення Світлана Боровик отримує листи, періодику, різного роду господарчі крам, а ще відомості на отримання грошей для більш як 250 сільських пенсіонерів. Тож місцеві листоноші, а їх тут троє, готуються їхати до людей. Ніна Захарченко понад 35 років працює. Ніна Івашко, і того більше, має 40-річний трудовий стаж. Порівняно з ними Владислава Кабиш – зовсім новачок. Лише 8 років, як у селі Листоноші. Тож, пошта відсортована, пенсійні відомості отримані, гроші заховані. До речі, окрім пенсій, жінки принагідно розвозять і заздалегідь замовлені людьми господарчі товари. До того ж, замовлені не лише пенсіонерами. Робота важка. Важка. Особливо, як дощ йде, так дуже важко. Дощ, зимою дуже трудно. Як позагрібає, так дуже трудно. Від подвір'я до подвір'я за день Владислава долає селом понад 20 кілометрів. Допомагає скутер. За таку техніку окрема подяка від листонож місцевій сільраді. Втім, хоч і не такий швидкий, але найнадійніший транспорт – велосипеди – завжди на поготові. А пенсіонери вже виглядають Владиславу. І, зрозуміло, радо зустрічають. 76-річна Галина Довгодько – жінка самотня. Тому чекає не лише на пенсію, а й на можливість просто поспілкуватися. Свою листоношу я знаю із дитинства, скільки вона й прийшла. Вона золота людина. Добре слово скаже, вона ніколи не скаже злом. Вона завжди з ласкою.
Наступна зупинка – біля подвір'я Любові Котенко. Хоч на пенсії вона лише як 5 років, але знає Владиславу набагато довше. Владислава, я ж кажу, що вона листоноша від Бога, золота людина. Все вовремя, щоб не попросив, щоб її не запитав, вона все розкаже і допоможе, що в її силах. І взагалі, я вам скажу, що у нас у Рожнах колектив на пошті золотий. Такої думки про місцевих поштарів практично усі рожнівці. Такої думки і Тетяна Мехет, голова сільради. І не лише на словах, а й на ділі. Окрім згаданих вже скутерів, відремонтувала сільрада приміщення пошти, а днями новий комп'ютер подарувала. Подяка до свята, але подяка за трудові будні. Простим людям на непростій роботі. Здається, так подивися на дівчат наших поштових працівників, здається, їх все так виходить легко, так все просто. Але я вам скажу, робота не проста, тому що наші пенсіонери сільські, вони в кожного свій характер, в кожного своя думка, в кожного своє бачення взагалі на життя. І для того, щоб вони, як то кажуть, їм вгодити, чи як сказати, з ними треба попрацювати, їх, свою роботу треба любити. Тому я думаю, що... Хоч професія не з легких, але в моїх виходить, дівчата. Листоноші, робота непроста, але ще небезпечна. Пані Олено, давайте з вами поговоримо, тому що дійсно це небезпечна професія. Тому що вони мають справу з грошима, вони везуть ці гроші, у них немає охорони, звичайно, це не інкасаторська машина. Як ви їм допомагаєте? Ну, хочу сказати, що дійсно листоноші наші – це наша головна робоча сила, і я дуже вклиняюся їх роботі, і хочу сказати, що на сьогоднішній день, на жаль, там, де може прийти листоноша, бувають ситуації, коли пройти не може навіть і чоловічі служби якісь, коли були у нас повені, то дуже багато було проблем, доносили тільки листоноші пенсії. Сьогодні проблеми на територіях Луганська і Донецька, теж тільки руками листоноші ми можемо рознести ці пенсії. Як ми робимо захист? Ну, це десь трошки секретна інформація, тому я тільки розкажу так, те, що поверхні можна. Сказати. Ну, по-перше, ми виділяємо окремі кошти, вони не несуть відразу дуже багато коштів. Це по-перше. По-друге, ми робимо і автоматизовану доставку в окремі пункти. Є у нас пересувні відділення зв'язку, щоб ці кошти довозилися більш сучасними способами. Хочу сказати, що вони мають окремі спеціальні сумки, мають спеціальні засоби для того, щоб зберігати ці кошти. Взимку, коли дуже у нас слизько, ми готуємо спеціальні їм взуття, і це робиться під заказ Укрпошти, щоб ці взуття допомагали нашим листоношам при слизькій погоді. Вдягаємо, ви побачили, вони мають свій спеціальний одяг. Ну і проблемні питання пов'язані ще з тим, що доставні дільниці у нас є більше 10 кілометрів. І ті доставні дільниці, що більше 10 кілометрів, ми видаємо велосипеди. Видаємо. Але сьогодні Михайло Петрович розказував про амбітні наші програми, і ми з ним сперечаємося трошки на сьогоднішній день, тому що амбітна програма – довозити листоношу на автомобілі. І проєкт такий у нас вже є по Харківській області, але сьогодні тут навіть всі присутні знають, які у нас дороги. І ми розмірковуємо, чи можливо це, чи ні, оскільки я більше бачила таких відділень зв'язку, куди листоноша навіть нашому взутті дійти не може. Тому завжди проблеми Укрпошти, вони відзеркалюються як проблеми загальнодержавні. І розвиток Укрпошти дуже сильно залежить від того, наскільки інфраструктура взагалі наша, і транспортна, і сільська мережа розвивається в цілому в державі. Ми всі свої сили, і які будуть у нас кошти, ми вкладаємо на те, щоб ця робота була безпечна і більш сучасна. Ну, хочу сказати, що дуже тісно ми працюємо і з Міністерством внутрішніх справ.
Є у нас загальні підписані меморандуми, згідно яких, коли великі виплати гроші, то нам допомагають і супроводжують, і контролюють ці процеси. І ми вдячні цій структурі і бажаємо, що далі вони будуть з нами працювати. Пошта, як сказала Олена Дмитрівна, це яскраве віддзеркалення справ в державі. Це не перша на нашому віці криза, які ми переживали, переживемо і далі будемо оптимістами. Я коли 17 років прийшов на пошту назад, я взагалі не знав, як простий споживач, що воно таке. І перший місяць проробивши, я думав, напевне, не зможу. Але є така хвороба, хто прийшов на пошту, той нею захворів. Ну і назавжди. Чому ми тримаємося, чому ми є конкурентні і чому ми є сьогодні, що ми сьогодні є? Тому що завдяки нашим людям. Ви знаєте, на пошті працюють оптимісти, і це дуже велико значить. Крім того, в рамках цієї акції, про яку ми говорили довгий час, я хотів би сказати, що ми ще підтримуємо і проводимо патріотичне виховання наших учнів, молоді. На день покрови, козацтва, на День захисника України, яке було недавно оголошено президентом свято, це 14 жовтня, нас на третьому поверсі нашої дирекції, а ми знаходимося в австрійському приміщенні, яке було збудовано. Це ви вихваляєтеся? Ні, ми не вихваляємося, ми просто підтримуємо традиції. 125 років у цьому Чернівецькому поштамту будемо відзначати 31 жовтня. Коли я їхав сюди на передачу, і от буквально мені сказали, що може не вчасно, може не той час, коли ми збираємося, відзначаємо Всесвітній день пошти, а я собі думаю, що трохи пізновато. Я згадую років 10 назад, а мої колеги, хто працює більше, про день, Всесвітній день пошти 9 жовтня взагалі говорили ми як всередині колективу. Сьогодні говорить вся країна, і це нормально. Я хотів, щоб ми пишалися і вдячні колективу за те, що люди одержимі, що люди оптимісти, щоб ми пишалися і завжди говорю, що ви пишаєтеся, що працюєте в колективі «Укрпошти». Працювати на пошті дуже тяжко, але повірте мені, випадкових людей на пошті не буває. І поштовий мундир несуть з гідністю і честю наші поштовики. Мені дуже сподобалось, коли студентка коледжу сказала про те, що пошта – це є класика. І для мене, як для керівника, я поставила собі одне із завдань, з яким маю впоратися. Класика для мене – це що? Це коли газету і журнал приносять тобі до ранкового чаю чи кави. Тому одним із завдань із своїми колегами ми поставили, що із 1.1.2015 року по місту Кіровограду ми хочемо зробити такий пілотний проєкт, і ми дуже на сьогоднішній день скрупульозно працюємо над цим, доставляти періодику до ранкового чаю чи до ранкової кави. Я хочу подякувати всій когорті поштовиків і низько вклонитися за ту роботу, за ту нелегку роботу і, я скажу, невелику заробітну плату, яку вони сьогодні виконують. Повірте мені, дорогі споживачі, ми вас обожнюємо і ми вас чекаємо у своїх поштових залах, а наші листоноші готові вам віддати серце і душу заради того, щоб ви мали тільки задоволення від нашого спілкування і від нашої роботи. Дякую. А ми з глядачами дякуємо вам за вашу роботу. Дякую, що ви прийшли в нашу студію і поділилися своїми новинами, своїми радостями, своїми бідами. Я вам дякую, я вітаю вас, ще раз вітаю з професійним святом. Бажаю вам натхнення, творчих успіхів і нескладної роботи. Ну що, вам дякую за увагу. Заходьте на наш сайт www.tv.com.ua. Не лінуйтеся відправляти листівки. Миру нам усім і чекаю до зустрічі в телеакадемії.